А поблизу Черкас рятувальники зняли із крижин 13 рибалок. Попри відлигу, любителі зимової риболовлі вийшли на водойму та повернутися на берег самостійно вже не змогли. Крижину із 8 людьми віднесло від берега на відстань понад кілометр. Для порятунку рибалок рятувальникам довелося використовувати катер на повітряній подушці. Згодом ДСНСівці допомогли ще 5 бранцям, які опинилися в такій самій ситуації. Питання медична допомога.